Тож, чи безпечно переводити все своє життя у смартфон? Та чи скоро ми з вами забудемо про черги за папірцями і з печатками? Просто зараз запитаю Михайла Федорова, віце-прем'єр-міністр, міністр цифрової трансформації, гість подробиць тижня. Я вам за це, пане Михайло, дуже вдячний. Доброго вечора. Коли ви запускали Дію, ви оголосили такий конкурс цікавий, ви обіцяли 1 мільйон хакеру, який зможе хакнути Дію. Скільки мільйонів вже ви виплатили? Майже нічого ми не витратили. До речі, конкурс і сьогодні відбувається, він тепер постійно в нас є. І, ну, тобто немає... мільйонерів поки не побільшили? Гроші поки що ще не витрачені. Ну, це говорить про надійність. Це говорить про безпеку, так. Дія не зберігає, правильно в сюжеті було сказано, не зберігає персональні дані. Інші країни як часто атакують Дію? Дію? Ну, все ж таки, це вже хакери з усього світу працюють. Є спеціальна платформа, ми розгортаємо копію Дії, хакери з усього світу намагаються знайти якісь вразливості. Поки що немає жодних якихось вразливостей. Я маю на увазі хакерів, які це роблять поза конкурсом, так би мовити, а з метою нашкодити державі. Ні, ну постійно є якісь є якісь прояви, але все надійно, все працює. Дія постійно набирає нових користувачів. Розумію, що наступне питання, воно вже, напевно, нудоту вас викликає, тому що ви відповідали на нього сотні разів, але для популяризації Дії ви будете на нього відповідати ще тисячі разів. Чому українцеві вигідно користуватися додатком Дія та взагалі переходити на цифрові документи? Тому наскільки це безпечно? Це точно безпечно. Дія не зберігає персональні дані. Постійно є конкурси, хакери допомагають нам, тестують, щоб не було вразливостей. Ми постійно 80% часу ми приділяємо безпеці. Тому Дія – це точно один із найбезпечніших державних продуктів не тільки в Україні, а взагалі в світі. Тому ми приділяємо багато часу. Я думаю, що українці зможуть ще більше українців, які сьогодні не користуються, будуть користуватися. Тобто вигоди зручностей більше, ніж ризиків. Давайте про вигоди. Зараз 70 послуг в Дії вже, так? Так, вони постійно можна користуватися ними. А чого ще чекати і від Дії, яких нових послуг, як воно буде розширюватись, і взагалі від діяльності вашого міністерства? Тому що не тільки ж ви Дією займаєтесь. Так, да, ми кожного тижня намагаємося запускати нові послуги. У нас готується Дія Саміт, ми будемо презентувати багато послуг, які пов'язані з отриманням субсидій, комуналки, послуги соціальні. І, наприклад, сьогодні в фокусі у нас є проект, ми над ним багато працюємо, коли мої бабусі приходить платіж комунальний, а до цього вона сплатила всю суму. Приходить, що вона сьогодні там повинна якісь ще гроші доплатити. І це помилка системи. І, ну, є багато причин, чому це відбувається. Ми працюємо, щоб все працювало як годинник. Щоб якщо ти сплатив комуналку, то приходить тобі саме та сума, яку реальна сума. Да, тому що це визиває, ну, люди не стільки заробляють для того, щоб нормально реагувати на таку ситуацію. Це дійсно визиває у людей сум. І ми працюємо, наприклад, над субсидіями, над допомогою поодиноким матерям. І ще вам зроблю такий анонс. Ми через кілька тижнів запустимо в Дії послугу. Вона буде доступна всім користувачам. Якщо хтось намагається взяти на вас кредит, то вам приходить сповіщення і говорить про те, що перевіряється який банк перевіряє і навіщо перевіряє вашу кредитну історію. Тому це Дія – це цікаво. Про зручність, про комунікацію в кілька кліків, і це також про безпеку. І кількість послуг буде постійно збільшуватися. Ще одна важлива, дуже важливий проект – це верифікація соціальних виплат. У нас мільйони українців отримують різні соціальні виплати. Це пенсії, це допомога по безробіттю. І сьогодні є ситуація, коли людині 30 років, в неї два джипи, є великий дом, і вона отримує допомогу по безробіттю. Тому що просто не сплачує податки і не потрапляє в певний реєстр. А як це буде відбуватися? Це будуть відстежуватися витрати цієї людини? Ні, ні. Просто це взаємодія між базами даних. За рахунок цього можна буде збільшити пенсії українцям, які реально знаходяться на пенсії. І це може збільшити соціальні виплати тим, хто реально цього потребує. Тому що сьогодні це несправедливо, а цифровізація допомагає вирішити цю несправедливість. Є багато ситуацій, як я спілкуюся з людьми, коли вони бояться, бабусі, отримати 100-200 гривень від своїх онуків на карту, тому що не зможуть отримати субсидію. Це неправильно, ну, це так не повинно бути. А в інший час людина, в неї машини, і вона отримає. Тому цифровізація – це про справедливість, і ми також над цим активно працюємо. Це дозволить зекономити мільярди українському бюджету. Ну, розумієте, тут для цієї бабусі, особливо з глибинки, ще важливо, щоб вона мав бути
доступ до інтернету. Що у нас з цим питанням? Тому що ну зараз глибинка в нас не те, що 4G, вона й 3G інколи не бачить. Так. І коли ми припинимо їздити зараз поїздка в потязі, це означає, що ти там на кілька годин опиняєшся офлайн. Коли це зміниться? Да, ми в цьому році підключимо більше ніж 1 мільйон українців до фіксованого швидкісного інтернету. Це приблизно 3 тисячі населених пунктів і 6 тисяч об'єктів соціальної інфраструктури. Це школи, лікарні. Тобто більше мільйона українців отримують доступ. В наступному році ми темпи ще збільшимо. Тому ми над цим працюємо. До кінця 23-го року... Це за рахунок держави чи місцевих громад? Це субсидія. Ми робимо допомагаємо ОТГ, провайдерам проводити цю останню мілю. І це зменшив 3-4 рази підключення до інтернету вартість. Тому що це несправедливо. В Києві 300 гривень коштує підключити інтернет. Там в Васильівці Запорізької області це коштує там 2-3 тисячі гривень. І тому ця субсидія допомагає. Скажу вам більше, в наступному році ми не тільки будемо допомагати з інтернетом, а ми будемо допомагати з онлайн-освітою. Ми будемо сплачувати майже все навчання людини, якщо вона хоче навчатися онлайн. Є дитинка, ходить в школу, це про школу вона хоче репетитора собі, вона звертається до онлайн-курсів різних, і держава сплачує більшу частку за навчання. Це стосується і онлайн-університетів, це стосується онлайн-курсів. Для цього потрібно створити ще онлайн-курси. В нашій країні дуже багато різних освітніх продуктів, крутих. Але, на жаль, не всіх є можливість навчатися. І тому ми допомагаємо стимулювати і розвиток онлайн-курсів, і розвиток наших людей. Ну, багато у вас планів, будемо стежити за їх виконанням. Останнє питання. Криптовалюта – одна з головних тем дня. Критики влади вже закидають вам претензії через підпорядкування ринку криптовалют. Чому ними будете займатися? Ваше відомство буде займатися і НБУ? Насправді, це максимальна дерегуляція в цій сфері відбувається. Ми просто надали можливість компаніям офіційно займатися цією справою. Представте, що сьогодні є багато компаній, які займаються нерухомістю. Раніше не було правового поля для цього. Так і з віртуальними активами. Ми просто даємо можливість зареєструвати компанію і цим займатися. Тобто ми не займаємося регуляцією, які криптовалюти. Там кожного дня з'являються нові. Ми просто даємо можливість компаніям сказати, що ми цим займаємося, реєструвати бізнес і сплачувати податки. Тому що сьогодні приблизно 1 мільярд грошей обертається в цій сфері, і вони податки поза взагалі бюджету. А так ці гроші підуть на різні соціальні виплати та гарантії для українців. А якщо по-простому, от мені, як і мільйонам наших з вами зараз глядачів, що для простих українців дає ведення ринку криптовалют? Це додаткові податки, завдяки яким буде збільшуватися пенсія, соціальні виплати, будуватися дороги, будуватися школи, садочки. Дуже цікава в нас розмова з вами вийшла. Я дякую вам за те, що ви знайшли час, прийшли з нами поспілкувалися. Віце-прем'єр-міністр, міністр цифрової трансформації Михайло Федоров відповідав на мої питання. Дуже дякую вам, пане міністре.